У Староконстянтинові серед білого дня під носом у міліції двоє 12-річних зухвальців грабували автомобілі правоохоронного штрафмайданчика. Хлопці зривали з автомобілів пломби, проникали всередину і вишукували там цінні, на їхню думку, речі – дрібні гроші, запальнички, зарядні пристрої, килимки. Усі скарби діти зносили до одного із автомобілів, щоб потім розділити між собою. Хазяйнували підлітки недовго, зрештою правоохоронці так і виявили непроханих гостей на своїй території. В ході з'ясування обставин, чого вони потрапили на територію райвідділу, вони пояснили, що з цікавості, так як хотіли подивитися на транспортні засоби ближче, що в них знаходиться, і про те, що вони охороняються, вони не знали. Нині малолітні злодюжки за цікавість, що призвела до правопорушення, шкодують. Я з другом прийшов на територію райвідділу і побачив, що там пошкоджені автомобілі, і рішили там полазити, покрутити. І нас затримали працівники міліції. Я шкодую про свій вчинок. Збитків нанести хлопчики не встигли, тому кримінальне провадження відкривати не стали. Обидва хлопці, місцеві жителі, виховуються у неповних родинах, у школі характеризуються посередньо. За вчинок злодюжки відбулися профілактичною бесідою, чого не скажеш про їхніх батьків. За те, що не догледіли, їм може загрожувати адміністративна відповідальність. Вирішується питання про притягнення батьків до відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, про притягнення, про неналежне виховання батьками своїх неповнолітніх дітей. Юлія Стафурова, Староконстянтинов, для інформаційного випуску.